На базі спортивно-оздоровчого табору «Гарт» з'явиться унікальний для Волині спорткомплекс. Він матиме всі ліцензії та дозволи на проведення міжнародних змагань. Окрім того, займатися спортом та оздоровлюватися тут зможуть не лише спортсмени, а й відпочивальники. На якому етапі будівництво та звідки гроші на спорудження спортивного гіганта – далі. Будівництво на початковому етапі. Нині тут тривають земляні роботи і заливка фундаменту. У листопаді-грудні цього року тут, на базі спортивно-оздоровчого табору «Гарт», з'явиться мультифункціональний спортивний комплекс. Цей спортивний комплекс – це дійсно буде унікальний спортивний комплекс. Такого практично немає на Волині. Він буде ліцензований. Висота більше 12 метрів. За проєктом, окрім спортзалу, тут буде і господарський корпус. Прокладуть водопровід і каналізацію, облаштують електроосвітлення. Спорткомплекс буде критий, тож його можна буде використовувати і зимою. Споруда буде доступна для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. На будівництво спорткомплексу витратять 19 мільйонів гривень. З них 17 мільйонів – це кошти державні, 2 мільйони – кошти місцевих бюджетів. Цими вихідними об'єкт відвідав заступник міністра розвитку громад та територій України з питань регіонального розвитку Іван Лукерія. Спортивний комплекс на базі «Гарт» – це такий не тільки соціально важливий об'єкт, а й економічно важливий об'єкт для цієї території, оскільки дозволить мати відвідувачів, закорити відвідувачів цілодобово, цілорічно. Не тільки в літній період, оскільки спорткомплекс буде критий, і громада буде мати можливість для проведення різного виду змагань, в тому числі загальноукраїнського рівня. 17 мільйонів державних грошей, які підуть на спорткомплекс – це гроші з Державного фонду регіонального розвитку. Народний депутат України В'ячеслав Рубльов, який входить до Комітету з питань регіональної політики та місцевих бюджетів, зазначив, що об'єкт, який нині будують на базі «Гарту», сприятиме розвитку туризму в області. Я максимально долучався, щоб ці об'єкти були на Волині, реалізовувалися. Спортивна інфраструктура, як завжди, потрібна, тому що я вважаю, Волинь повинна бути туристично приваблива і спортивно приваблива. Тому далі працюємо і вірю, що на наступний рік у нас будуть знову ж таки нові досягнення. В рамках Дня депутата на будівництві спорткомплексу побували і депутати Волинської обласної ради. Голова Волинської обласної ради Григорій Недопад зазначає, що такого роду об'єкти сприятимуть тому, що туристичний сезон на Світязі триватиме не кілька місяців, а цілий рік. Ми маємо дуже велику надію, все-таки, що Світязь не буде тільки 2 місяці влітку чи 3 місяці, а він буде розвиватися і в зимовий період, і міжсезоння, тому що тут буде якраз і басейн, і спортивна база. І ми будемо цікаві для інших областей, щоб дійсно тут розвивалося, щоб вони дивилися. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із Шацького району для новин на часі.